Як краще добратись до того чи іншого місця, туристам у Луцьку підкаже нове ознакування. На театральній площі для цього працюватимуть і волонтери. А чекає на туристів 18-19 травня і фестиваль луцьких мам з майстер-класами, і фестиваль «Вишиті обереги єднання», на якому хочуть побити попередній рекорд України і вишити рушник довший за 1 кілометр 610 метрів. А ще відкрита фотовиставка знімків Луцька, мистецька вулиця і низка безкоштовних екскурсій Луцьком. Це як екскурсії за куліси Волинського обласного драматичного театру, так і екскурсії зі старовинними світлинами Луцька, або ж екскурсія неформальним Луцьком для молоді. Так також склалося, що день відкриття туристичного сезону співпадає із двома великими святами – Днем Європи та Міжнародним Днем музеїв, отож запрошують також наші луцькі музеї, відчиняють свої двері у неформатній обстановці. Отож запрошує, зокрема, музей-аптека на дивовижні хімічні досліди та театр вогню, а також дегустацію мінеральної води зі скважини Злоцьких, запрошує Луцьке братство та його одноіменний музей на прийняття обрядчики, посвято обрядчики, а також запрошує музей військової техніки на козацькі забави, на послухати духовий оркестр, а також взяти участь у рицарських турнірах або поболівати за рицарів. Представниці Луцька спеціально приїхали до Тернополя, аби запросити тернополян на відкриття туристичного сезону, що цьогоріч відбудеться під девізом «Луцьк – приємне відкриття». Для тернополян та рівненчан запрошення практично ексклюзивне, переконують лучани. Тому що ми справді віримо, що мешканцям цих двох міст буде найближче і, можливо, вони будуть найбільш мотивовані, тому що насправді транспортне сполучення хороше, якщо говорити про автобуси, так, автобуси ходять часто і насправді це зручно. І, можливо, можна поїхати на вихідні відпочити на відкриття турсезону.